Всім доброго дня. Сьогодні подивимось акумулятори CATL 120 Ах, заявлена ємність. Дуже схоже, що це бувші використання акумулятори. Дмитро, підписник, приїхав перевірити їх внутрішній опір, тому що ємність не дотягує до номінальної. Він перевіряв приладом. Це заявляють, яка ємність? 100? Так, 120. 135. Ну тут я деякі позаряджав і, ну, типу, от сьогодні знімав їх. А деякі є, які я заряджав давно вже. 0,20. Ну, наскільки я дивився, то в принципі 0,32 не дуже сильно впливає рівень заряду, воно більш-менш однаково має бути. Ну, спробуйте в іншому місці, може. Бо інколи буває, що, знаєте, контакт не ідеальний. Угу, 40. Ну, така розбіжність трохи є. Якби, знаєте, продавець, якби їх підібрав по опору хоча б 0,43. Не дуже. А я йому казав, кажу, типу, ти мені зроби. Це десь у нас в Україні брали? Чи? Ні, я скидаю, я заказував. Угу. Ну так, щоб хоча б він їх по опору підібрав. 0,30. Ну, якщо будете збирати якісь різні батареї, то можна, в принципі, їх, ну, більш-менш скомпонувати, чи це все в одну збірку планується? Ну, це все в одну. Угу. Ну, а в одну на скільки вольт? 48. 48. Це два. Ну, а поємності, то ви, ну, от бачу, 106. Да, оце, типу, я повністю заряджав. Там 90 взагалі, так? Да? Ну це 94, це, коротше, я його не зарядив. Ну, а ось 90 бачу, да? Да, от просто я як зробив? Я їх всі зарядив, підключив до інвертора, в мене не було цієї нагрузочної плати. Блін, ну виглядає дуже, звісно. Та да, воно тут, зараз я покажу. Ну, QR-код не пробивається взагалі, да? О, тут можна. Бачиш? Ага. Рідна термоусадка типу здерта, да? Так, да, і знизу так само. Цікаво, чого вони не заворачують хоч туди, ну це ж таке, ну, паліво. Ну так. Да. Ну хоча вони знизу заворачують, ну я відкрив і там теж там взагалі нічого не знімає. Плюс є на якихось банках, от на цій, от тут є якась м'ятин. Проставка. А. Ні, проставка якась, от, а є такі, що немає. Ну типу як скотч? Ні, воно, от, воно тут якесь тут було, біле таке воно. Ага. Його... Да, перепаковка. Ну це дійсно, ну скоріше це БУ. Ні, ну я... Чи ви так і брали, як був? Ні, я брав його як новий. Ага. Но, ну, я розумів, що воно не буде новий. Так. А скільки вийшло, якщо не секретно, чи за банки? $148. За всі? Так, да, за 16 штук. Типу, там менше $100 по 80 десь. Ну, да. Добре. Ну, і плюс він каже, що, типа, я тобі це, $600 скину. Ти десь на Алібабі брав? Ні, на Алі. На Аліекспресі. А ще який продавець? Грін, якось там Делі Грін, чи що, щось таке. Ну, багато зараз розвелося. Ну, я з ним начав там довго переписувався, то він каже, типа... Ну, QR-коди однакові всюди, да? Так, типу, і щоб... по ним не видно, що їх збивали. Я в нього питав, кажу, типу, я не можу пробити QR-код, типу, скажи мені, як мені пробити QR-код. Він каже, типу, ми, коротше, беремо з заводу їх. На заводі вони б'ють QR-коди чисто під нас, щоб ми до заводу не було претензій. Ага, типу, ясно, ну, свої. Ну, це такий брехун, я не поняв, що це... Ну, буде. Я не знаю, чому їх не бачать оці всі ресурси. Ну, я дивився, що там має бути декілька... Ну, не вистачає більше, символів, так? Да, більше символів. Має бути 15 мінімум. Ну, а можете якусь одну дістати, щоб... Я ще не відривав.
QR не, його не видно, що його перебити. Ну або вони його прям повністю по краю спилю, але ну, не будуть. Якщо вони так от заморочуються. Ну так, да, вони там не знімають. Ну, да, то навіщо їм перебувати? Формат такий. І знизу тут ще така хвіня, типа я. А тут є якась пластина, типу пластик наклеєний. На деяких зараз покажу, немає, і там якісь цифри. Ну, наскільки я зрозумів, у оригінальних тут іде просто метал видно. Ну от на деяких видно, на деяких не видно. І плюс ще, я не знаю, це нормально чи не нормально. Є отака штука. От на всіх є отака херня. Ага, вони, напевно, сюди заливають, типу, як електроліт. От я не знаю, типу, воно має таке бути, чи це буде? Я не знімав оцю захисну, але я думаю, що то нормально. Ну, навряд чи то щось вони самі. Ну, коротше, я і не знаю, що знімати. Угу. Може, за 600 баксів і нормально? За 600? Да, так, оце все. А за 1200 це було 4? Це 1200, він сказав, що, типу... Скинули, так? Да? Так, да, він каже, я скину тобі половину, типу, і ти оставляєш себе банк. 600, треба порахувати. Тут це тестували цю DL24, так? Так, да, так. Да. Я вже потім її купив, типу, перевірити. Угу. Бо я вначалі, в мене не було ж нічого, то я просто зібрав, на інвертор кинув, розрядив їх і поставив заряджати за всіх время. Поставив 40 ампер йому. Угу. І в мене воно зарядило, вийшло 90 з чим-то. Ну, 94 ампера. Я так порахував, ну і продавцю, типу, 94 ампера, фігня. Угу. Він каже, типу, вони нові, ніколи не використовувалися. Я йому відео скидую, я показую, він каже, вони нові, це ми приварювали шпільки, і воно, типу, палить оцю пленку, і нам треба знімати пленку, перепаковувати. Угу. Ну, це така відмазка, так. Да. Це він там крутить, вертить. Ну, знаєш, що він ще сказав? Каже, типу, я йому кажу, що... Подивися, типа, тести, чого, ну, типа, що мені прислали. От цей продавець. Green Store. Угу, Green Store. Я кажу, типа, подивися, типа, що мені прислали. Він каже, в мене 8 магазинів, типа, я не можу, типа, ну, типа, я подивлюся, по ній каже, в мене не вийшло подивитись, бо 8 магазинів дуже багато, в мене я, типа, це. Угу. Що не знаю, що. Я так зрозумів, що в нього під різними типу, назвами різні магазини. Може бути. Це він з Китаю відправляв і потім... Коротше, як мені його відправили? Відправили, ну, типу, я йому написав, типу, нові, да, нові, типу, а мінус, угу. Все буде чітко. Угу. Каже, я тобі відправляю фейкову посилку, а оцю відправляю от в Міст Експрес. Морем, типу, ну. Да, і він мені відправив новою поштою, типу, клему одну. А угу. Оце прийшло мені посилка. Ну і як, Аліекспрес спочатку закрив, що ви отримали, да, от да? В цьому проблема, що виходить, що... Не можна було відкрити. Прийшов цей, мені товар прийшов, ні, ну один я відкрив. Прийшов мені товар, оцей, ця хіня. Він каже, ти не відкривай спор, вони їдуть, типу, все ок. Ну я типу, думав, що ну, я зможу потім, воно буде висіти в мене, як це... Не отримано. Так. Да. А воно фігак і перескочило вже на, типу, все, отримано. Ну, а з пошти отрималося, а треба було з пошти максимально довго не отримувати, хоча б той там ну, місяць. Ну, треба, так, да. Я вже потім це поняв. Я ж то думав, що воно зараз прийде однаково. Ну, а скільки по факту, десь днів 70 їхали я морем? Я замовив, ну, 1 грудня, і от 2 місяці, трохи менше 70. Ну, в принципі, по термінам нормально. Вот. І, коротше, виходить, я один спор відкрив, типу, сказав, що... Різними замовленнями було, так? Да? Так, да, в мене 4 замовлення було. Mm-hmm. Хотів я промокод там використовувати. Yeah, вот. І одне, я типу, одне відкрив, що типу, нема товару, а друге я відкрив, що товар пошкоджений. Mm-hmm. І виходить, я йому типу, ну, типу, зняв відео на Аліекспрес, типу, в диспо відкрив і цю клему. Mm-hmm. Типу, товар пошкоджений, типу, не такий. Вот. Мені експерт каже, типу, ви чекайте, скоро воно буде. Ну і спор висить. Uh-huh. Потім проходить спор. Ну, вже мені прийшли цей товар, і я, типу, знімаю відео, кажу, товар, типу, не новий, ну, так само да, пошкоджений, да. Тобто диск відповідає. І воно йде, типу, далі, спор, і мені Аліекспрес, типу, $125, каже, може вернути. Угу. Продавець каже, я тобі, типу, верну $300, типу, через цей, через Алі, угу. А $300, типу, я, ну, типу, скину тобі на цей PayPal. Ну, ще не повернув він.
Він сказав, що типа це було в п'ятницю, от ми в п'ятницю з ним говорили. Він сказав, що типа в середу будуть їхні типа фінансісти пробувати скинути мені гроші. Ну може і скинуть, але це все таки, просто слова можуть бути. Ну він мені каже, ти мені постав 5 зірок, і я тобі скину. Типа такого. А в мене спор закрився, і я типа не можу. Взагалі, так? Да? Ну, я навіть не можу йому відгук написати, бо 30 днів пройшло. Ой, це да, це проблема. Ну, коротше, треба було відкривати спор, що, типу, що вони пошкоджені, і тоді він би висів, і я зможу. Можна було взагалі відкривати, що типу нічого не треба. Ну, хоча він покаже трек, що він не відправив. А він, так, да, він типу, скинув трек, що Міст Експреса, що воно йде. І так. Мені Експрес пише, типу, воно йде. Потім вони через там 4 дні запрашують нього опять. Він опять скидує, що воно йде, запрашують опять. І так вони постійно типу, там трекали. Ну, типу, Аліекспрес трекав нормально все. Вот. Так я потім написав в підтримку Аліекспреса, ну, типу, з реальною людиною я спілкувався. Кажу, типу, от так і так, в мене закрився трек, що мені тепер робити? Вони, типу, пошкоджені, я, типу, не знаю, що, типу, як вернути. Він каже, пообщайтесь з цим з продавцом, якщо, типу, продавець, ну, я не знаю, наскільки це теж правда. Каже, типу, якщо продавець не це. Так, да, в мене також були випадки з Аліекспресом, ну, типу, через підтримку, навіть коли вже замовлення закінчилось, я вирішував питання, тому через них дійсно можна спробувати вирішити. Я просто не розумію, чого тут написано, ну, типу, 120 ампер, а в мене максимум 105. Бо вони вже пройшли, як там заявляють, 6, 3, ну, ну, 6 тисяч. Да, ну нехай 3 тисячі циклів до втрати 20% ємності. От вони. От я дивився. 3 тисячі могли вже пройти. Картинку. От, я знайшов таку картинку. Це типа, ну, типа 100% ємності, виходить, і от як воно буде падати. У мене зараз 15% осталось. Це десь отут. Тобто вони пройшли десь 2-2,5 тисячі. Схоже, може бути. Ну і тут тоді вже треба вирішувати, чи, ну, навіть ясно, що після 80% там ще буде, вони будуть працювати. Ну, вони будуть падати просто ємність. Але буде от розбіжність, і наскільки там балансир. Ну, це треба балансир тоді брати, хоча б, ну, щоб 2 ампера було. Ну, БМС по 1 ампер. Ну, може й один. Можна додати балансир завжди. Ну, типу, активний, то так можеш накинути. Так, воно буде працювати. Якщо навіть 2 не вистачить, можна і 5 ампер, але залежить від кількості циклів, ну, скажімо, скільки за день, там, разів чи там. Кожен день там по 2 рази світло відключають. Якщо це там раз на місяць відключили світло. Ну, зараз взагалі просто. Так, да, то вони будуть працювати. Балансир вирівняє і все. А от коли кожен день треба йому там по 2-3 рази підняти цю напругу, вирівняти, то може бути трошки складно йому. Ну він вроді би, от вони заряджалися, то вони зарядилися приблизно однаково. Тобто не було такого. Не, там, не розбіглись, так? Прям розносу такого сильного не було. Вони якось, типа, спочатку вони вообще всі однаково йшли, а потім десь в серединці вони трохи розбіглися. Ага. Ну розбіглися як? Розбіглися на 1/10. Ну я зрозумів. Ну там не. Ну а під кінець вирівнялися. А під кінець опять вирівнялися, так. По ємності, то, що в них різна, вони будуть розбігатися на нижній границі, типу, як вже буде падати до нуля заряд, і відповідно в одній банки там 100 ампер, в другій 95, то одна впаде до 2,5 вольт, а друга там 2,9 буде, наприклад. Ні, ну це, оце, що я, от я деякі заряджав повністю, от в них 105, 105, і це я повністю заряджав їх на 3,65 і насичував. Так, так, так. Як ти кажеш. От, а є оці, які я зняв з інвертера. А тут немає, так? Да? Оці не тестер. От, а є оці, що я зняв з інвертера. Оце я зняв з інвертера, і я зарядив їх, я не пам'ятаю скільки. Ну тут реально тут 3,5 вольта, а тут 3,6. Ну, не 3,6, а 3,5. Ну, тобто вона 8 годин постояла, і в неї 3,5 там стало. А ця, типа, 8 годин постояла, і в неї 3,3 стало. Треба ще дозаряджати, насичувати. От, я оце на 3,3 почав їх розряджати, і в мене вийшло щось 94. Я думаю, що якщо так вона насититься, вона видасть 100. Ну, 105. Ну, чи дати, може, і 105. Ну, от вона 100. Ну, і от я попробував деякі заряджати, от вона 105 видає. 105, 106 деякі. А от не ті, що не насичені, видають мені. Потестуй, якщо вони дійсно всі так в режимі насичення будуть видавати по 105, більш-менш ємність буде, то ну опір, ну такий вже параметр. Ні, ну опір в принципі нормальний вони вже. Ну трошки що розбігається банки від банки. І от як з часом воно буде. Ну да. Трошки. Але я думаю, що. А які, ну там струми невеликі будуть, да? Якщо інвертор 48 вольт, то це, ну там. Ну, 50 ампер, це максимум. Ну, в мене БМС-ка на 150. Ну, я просто їх розряджав, то я там і стиралку включав. То який був струм?
Бачив 125 максимум. 125. Це mm-hmm. максимум, що я бачив на ньому. Ну, це на 48 вольт на всіх, на да, всі збірці? Так, да, ну 125 це в сумі, так. Да, ну, я зрозумів. Ну, це. Ні, ну це типу великий. А скільки інвертор кіловат? 6,5. Ага, 6,5. Ну. Загалом, як бачимо, це, ну, це типові банки, які вже були у використанні. Десь, можливо, в резерві, чи десь зняті з якоїсь техніки. І вони вже пройшли свої там 2 чи 3 тисячі циклів, можливо. І втратили там 15-20% від ємності. Ці банки ще будуть жити, але то, що продавець їх видає як нові, це неправильно. І якщо Дмитру вдасться повернути $600, ну, типу половину вартості, то загальна вартість одної ватт-години енергії буде виходити там $0.11 чи $0.12, то в принципі це ще більш-менш. А якщо взяти повну вартість $1200, то дуже дорого виходить. Ну, ось такі акумулятори. Продавець не дуже чесний. Дякую за перегляд і всім гарного дня.